Пенсіонер Юрій Міщенко проживає у Дергачах. Свій будинок опалює дровами. Чоловік запевняє, має пільги від держави на оплату комуналки, а у повному обсязі їх використовувати не може. Купувати дерево для обігріву доводиться за пенсію. Тому Юрій звернувся із проханням монетизувати його пільги, аби отримувати допомогу від держави готівкою. Я підтаплюю дровами, я ці гроші можу використовувати, я ж получу їх як пільгу і можу використовувати для покупки дров. Плюс оплата електроенергії, у мене три істочника. З початку року на Дергачівщині до управління праці та соціального захисту населення із заявами щодо монетизації пільг на сплату ЖКГ послуг звернулися понад 80 осіб. Керівники стверджують, послуга користується попитом. 30% люди бажають залишитись на безготівці. І 70% люди бажають все ж таки отримувати готівкою. Чому? Тому що є у них змога зекономити, а це дуже добре для держави, зекономити надра, а також використати кошти вже за особистим призначенням. Раніше подати заяву на монетизацію можна було лише на опалювальний сезон до 15 жовтня або на літній період до 15 травня. Але з 1 січня ці обмеження не діють, влада їх скасувала. Якщо громадянин зараз звернеться до управління соціального захисту населення, надасть реквізити банківського рахунку, то пільги на оплату житлово-комунальних послуг йому будуть виплачуватися готівкою на руки. Якщо звернутися із заявою до 20-го числа, то отримувати пільгові гроші на руки можна вже з наступного місяця. Якщо ж людина не має змоги дістатися до районного управління праці та соцзахисту, вона може заповнити бланк за місцем проживання та передати уповноваженій особі громади. Людям похилих віків, навіть молодій людині, яка з маленькою дитинкою, наїздили до нашої управління праці, Дергачівського управління праці, я приймаю ці всі документи у себе в селищній раді. Отримувати пільгові гроші на руки можна за бажанням. Але якщо у людини з'являтимуться заборгованості у рахунках за комуналку, то її знову переведуть на безготівкову форму. Тоді сплачувати рахунки будуть банки, а людина не зможе самостійно розпоряджатися пільговими коштами. Артем Листопад та Євген Шинкаренко, медіагрупа. Об'єктив.